Храм Божий – дім молитви. Роздуми над Словом Божим – на спомин введення у храм Пресвятої Богородиці. Співай і радуйся, дочко Сіону, бо ось я йду й оселюся посеред тебе, говорить Господь. Численні народи того дня до Господа пристануть. Вони будуть його народом і житимуть посеред тебе, і ти зрозумієш, що Господь воїнств послав мене до тебе. Господь посяде Юду як спадщину свою на святій землі. Він знову вибере Єрусалим. Замовкне перед Господом усяке тіло, бо він пробуджується зі святого житла свого. Господь звершив свій суд водою і вогнем, водою своїх сліз і вогнем свого страждання. Його вхід до святині, що закінчує Євангеліє дитинства і публічного життя, є сповненням останньої обітниці Старого Завіту – відвідин Бога в місці його помешкання. Господь залишив свій дім, бо той став переповнений усякою гидотою і перетворився на печеру розбишак. Культ єдиного Бога замінено культом мамони. Ісус входить, щоб очистити Божий дім і наповнити його славою. Викидає божків, а на їхнє місце ставить себе і своє слово. Ті, хто його слухають, стануть живими каменями нової святині. Ось так сповнюється пророцтво, згідно з яким нова святиня буде домом молитви. Саме в цій новій святині людина творить спільноту з Богом, присутнім уже зараз в Ісусі, Його Слові та Його Церкві. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.